подій України та світу дізнатися в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Мистецтво на передовій. Хто з відомих художників створив прифронтову галерею? Хто кращий, мама чи тато? Чому батьки крадуть один в одного дітей і що робити в такій ситуації? Свято двигунів на Івано-Франківщині відбувся автомото-авіафест. Що цікавого побачили глядачі? По гарячих слідах правоохоронці затримали власника готелю «Токіо Стар». Про це заявило прокуратурі Одеської області. Нагадаю, вчора в готелі сталася пожежа, яка забрала життя 9 людей. Ще 8 знаходяться у лікарні. Наразі власнику Вадиму Чорному готують підозру за порушення вимог пожежної безпеки. Нагадаю, двоповерховий готель був переобладнаний з колишнього трамвайного депо, а деякі з номерів не мали навіть вікон. Поліція розглядає 3 версії пожежі, серед яких і підпал з метою приховування вбивства. Нарешті екстрадиція з другої спроби до Ізраїлю. Таки відправили наркобарона Мосадов Сілвера. Про це повідомила столична прокуратура. Нагадаю, він є засновником мережі розповсюдження канабісу «Телеграс». 15 серпня йому вдалося втекти від працівників СБУ у аеропорту Бориспіль. Сілвер зник через магазин «Дьюті Фрі». Вчора його затримали в Умані, а сьогодні відправили літаком у супроводі українських силовиків до Ізраїлю. Окрім нього, також арештували 3 спецслужбовців, яких підозрюють у змові з наркобароном. Захист цивільного населення є пріоритетом об'єднаних сил на Донбасі, повідомляє прес-центр штабу. В районі проведення операції об'єднаних сил відбулися семінари з дотримання міжнародного гуманітарного права під час введення бойових дій. Утім, на лінії фронту є місце і мистецтво. Відомий харківський художник створив 2 мурали на позиціях наших військових просто на лінії розмежування. Усі подробиці розкаже Геннадій Вівденко. А далі тут не ступала нога репортера. Потрапити в цей міні-музей непросто і пускають далеко не всіх. Проте мистецтво того варте. На залишках напівзруйнованих будівель, що тепер слугують бойовими укріпленнями, створені так звані мурали. Мурали, вони з'являються не лише тільки в мирних українських містах. Там воно називається стріт-арт, а тут на передовій, напевне, це можна назвати war-art. Тому що українські воїни також потребують сучасного мистецтва. З отвору від снаряду на цьому витворі видно сумнозвісний теракон-крокодил. Наші військові нещодавно повністю знищили вогневі точки противника. До них 400 метрів. На муралі суворий, але обнадійливий надпис. Інший мурал на стіні колишньої ферми. Тепер тут військове укріплення. Чоловік теж, опять же, вирішив оставити нам, як говориться, своє впечатлення о всіх цих событиях. Тут ящики, на ящиках міни. Опять же, ящики, подобие ракеты, это тоже подобие ракет. Это его задумка, что он нарисовал, написал, всем нравится. Все приходят, фотографируются. Ця позиція має позивний «Ферма». До війни тут було потужне аграрне виробництво. Місяців зо 3 тому 24-та королівська бригада імені короля Данила відбила ці позиції у противника. 3 тижні тому, у період відносної тиші, сюди приїхав відомий харківський художник Гамлет Зінковський. Він створив ряд муралів у Харкові та Одесі, виставлявся у київському Пінчук-арт-центрі, був представником України на Венеціанському бієналі. Тепер його роботи на передовій. Тут, як говориться, філософська надпись. Але найлютіша зброя в наших добрих серцях. Как сказано в Писании, не силой физической должен быть силен человек, а силой духовной. Навкруги маленького музею окопи класу люкс встигли обладнати як слід. Протягом 3 місяців противник намагався вибити королівську 24-ту механізовану бригаду, та все марно. Один із бійців приладнав нерозірваний двигун ракети до зруйнованих металоконструкцій ангару. Можливо, ця інсталяція колись отримає оцінки художніх критиків та поціновувачів сучасного мистецтва. Але командир наказав більше залишки ракети не чіпати. Такі речі краще не рухати. Сам Гамлет Зінковський від коментарів щодо своєї виставки на околиці окупованого Донецька відмовився, наслідуючи практику відомого англійця Гордона Бенксі. Самі ж бійці ретельно зберігають надбання сучасного мистецтва на передовій. Це своєрідне фронтове бієналле. А ми сказали, що ми сюди нікого підпускати не будемо, щоб ви портили произведення іскусства.
Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Прогресу щодо врегулювання конфлікту на Донбасі немає. Про це заявили в опозиційній платформі «За життям». За словами співголови партії нардепа Юрія Бойка, новообраний парламент після формування більшості та нового складу уряду має першочергово приступити саме до питання припинення війни на сході країни. К сожалению, кроме заявлений, которые, безусловно, являются позитивом, потому что сами по себе политика судят по заявлениям, но вот конкретных шагов пока нет. И вот наше действие в парламенте, поскольку у нас парламентская президентская республика, вот будут направлены на то, чтобы принять конкретные законы и сделать конкретные шаги для того, чтобы остановить войну. Вот мы на это нацелены. Перевірити себе, досягти нових результатів або ж просто підтримати друзів у Харкові на легкоатлетичному марафоні, що проводиться до дня визволення міста від німецьких загарбників, зібралися близько 5 тисяч людей. Переважно любителі, вони бігли на кількох дистанціях, зокрема й класичні 42 кілометри. Продовжить Світлана Шакера. Перед стартом три доньки розминаються з татом. Разом бігтимуть 3 кілометри. Старша вже біжала в прошлому році зі мною, в цьому році вже всі троє. Подросли, мама їх июнь-июль потренувала. 3 кілометри бігала вже. Не важко? Ні. На старті і діти, і люди поважного віку. Наймолодшому учаснику забігу – 3 роки, найстаршому – 98. Дмитро Васильцов приїхав із шостки. На інвалідному візку долатиме повний марафон – 42 кілометри. Я начинал с полумарафонов, забегал, постепенно к этому шел. Потом, когда уже попробовал марафонскую дистанцию, полумарафоны уже не интересны. Біг – це найдоступніший вид спорту. Щоб займатися ним, треба лише бажання, говорить очільниця Харківської області. Юлія Світлична цьогоріч долає дистанцію вже вп'яте. Я кожного року приймаю участь, тому що особистим прикладом довожу, що на спорт завжди вистачає часу, якщо ти хочеш бути здоровим, якщо ти хочеш мати в собі гарні звички, то займатися спортом – це той шлях, який може тебе налаштувати на гарний настрій, на позитив, на енергію. На старті цього разу майже 5 тисяч учасників. Кожен п'ятий біжить повний марафон. Та найпопулярніша дистанція, яку обрали більше половини учасників – 3 кілометри. Тому що її зможуть подолати всі бажаючі. Але кожен рік ми бачимо, більш популярними становляться дистанції і марафон, і напівмарафон. Ближче до фініша бігуни пришвидшуються. І ось перші учасники, які подолали 10 кілометрів. 304-й номер. Слава, уже закончилось. Круто очень. Это кайф. Класс. Молодец, Жучка. Ну, хорошая дистанция под верх. Уже под финиш чуть-чуть тяжеловато. Ну, а так нормально. Марафонську дистанцію першим сьогодні здолав залізничник із Кременчука Антон Заїченко. 42 кілометри він пробіг за 2 години 40 хвилин. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків. Мертва вода. На Кропивницькому масово загинула риба у річці Біянка. Це невелика протока Інгулу. Її довжина трохи більше 5 кілометрів. Причиною мору стало забруднення води каналізаційними стоками. Продовжить Олена Бринза. Дохла риба, брудна вода та нестерпний сморід. Так наразі виглядає річка Біянка у Кропивницькому. Риба почала гинути 2 тижні тому. Це помітили ті, хто живуть біля річки. Рибу замітили діти мої. Они вышли покупаться, как обычно. Каждый день купаются дети, все. Вышли, говорят, папа, там очень много рыбы. Я подумал, что просто, может, плавает рыбка. Потому что на самом деле малек плавал, все бывало такое. Вот. Но когда я подошел, я увидел, на дне лежит рыба. Так ничего не было, на дне рыба. Тогда я, конечно, я не разрешил им купаться, что-то увидел, что что-то не то. На второй день рыба начала всплывать. І цвіт вже був такий мутний. Люди зі скаргами на масову загибель риби звернулися до правоохоронних органів та екоінспекції. Ну, от це все було усіяно рибою. Много воно лягло зараз на дно. Ну, і от це все лежить, йому кому-то потрібно вбрати, тому що це буде розлагатися, все. Зараз діти купаються, все антисанітарія. За тиждень у Держпродспоживслужбі Кіровоградщини з'ясували, риба загинула через забруднення ріки каналізаційними стоками. Як вони потрапили у водоймище, наразі невідомо. У воді виявлено перевищення вмісту нітратів та аміаку. Відповідно до бактеріологічного дослідження виявлено
також перевищення у воді мікробного числа і колііндексу. Це говорить про наявність у воді лактопозитивних кишкових паличок. Можна говорити про те, що є підозра, що річка забруднена була каналізаційними водами. Доки в Біянці не відновиться водний баланс, екоінспекція заборонила у ній рибалити і купатися. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Хотів дійти згоди, натомість убив. У Києві чоловік через розлучення зарізав дружину. Жінка з малолітньою дитиною мешкала у своїх батьків. 45-річний чоловік очікував її біля будинку. Коли вона повернулася додому, подружжя почало сваритися. Чоловік завдав жінці смертельних поранень ножем, а потім намагався вбити себе, перерізавши горло. Правоохоронці йому завадили, зловмисника затримали. Зараз він знаходиться у лікарні. Вбивство через бутерброд. У передмісті Парижа чоловік застрелив офіціанта. Інцидент стався в одному з ресторанів швидкого харчування. Що спровокувало клієнта на такий радикальний крок? Деталі цієї моторошної історії дізнавалася Олена Зоріна. Драматичні події почалися близько 9-ї вечора у невеличкій піцерії майже в 20 кілометрах на схід від Парижа. Очевидці розповідають, почули гучний звук, спершу подумали, що то вибух, але згодом з'ясувалося, то був постріл. До закладу увійшов чоловік, замовив сендвіч, здавалося б, нічого надзвичайного, але клієнту не сподобалося, що бутерброд готувався не так швидко, як йому хотілося. Він обурився, дістав зброю і поцілив офіціанта. Куля потрапила у плече, однак поранення виявилося важким. Незважаючи на швидку медичну допомогу, врятувати 28-річного хлопця не вдалося. Він загинув на місці. Стрілок накивав п'ятами, його досі розшукує поліція. Вбивство шокувало місцевих жителів. Кажуть, ресторан швидкого харчування відкрився кілька місяців тому і жодних проблем тут не виникало. Власники місцевих кав'ярень і магазинів після того, що відбулося, зібралися біля закладу. Говорили про те, що всьому вино збільшення рівня злочинності у цьому районі. На вулицях продають наркотики і пиячать. За фактом вбивства правоохоронці вже почали розслідування. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Під час подібних інцидентів вкрай важливо надати потерпілому першу медичну допомогу. Для цього потрібні не лише знання, а бодай мінімальний набір препаратів та спорядження. Зазвичай все це тримають в аптечках. Що ж там має бути насамперед? Наші кореспонденти запитали у лікарів. Хвороба завжди є зненацькою. Опіки, порізи, отруєння, гострий біль чи алергія. В доме должны быть какие-то медикаменты или какие-то приспособления для оказания неотложной помощи. Медичні препарати мають зберігатися за кімнатною температурою і неодмінно в темному прохолодному місці, каже Марина. Если брать вот эту аптечку, здесь она очень просто устроена. Мы сразу видим, от чего, где, какие мы видим таблеточки. Верхний отсек мы в случае каких-то травм или ранений складываем. Стерильный бинт, стерильная салфеточка, давящую повязочку. Пластирь, щоб заклеїти. Медики рекомендують для профілактики приймати ліки та вітаміни. А якщо хвороба заскочила зненацька, передусім треба виміряти температуру. Простуди і повищення температури. Жаропонижаючі препарати ми складаємо сюди в аптечку, обезболюючі препарати, ще спазмолітики. Вот. І в цей же отсек я би положила термометри. Найточніший – це ртутний термометр. При укусах, комах чи забоях лікарі рекомендують застосовувати так звані акумулятори холоду. Це зменшить напряки і ризик виникнення кровотечі. І якщо вас укусила оса, або пчела, або якийсь насекомий, у вас йде острий отек, теж може допомогти ось цей акумулятор холоду. У літній період люди часто стикаються з отруєннями та кишковими інфекціями. В аптечке обязательно у вас должны быть сорбенты. Есть препараты более продвинутые, скажем, они все в виде либо гелей, либо порошков, сорбируют они сильнее. В экстренных випадках головне не розгубитися і якомога швидше надати допомогу. Обязательно в домашней аптечке должны быть препараты, которые снимают аллергию. Аллергическая реакция, она может быть непредсказуема. Лікарі також рекомендують мати в аптечці нашатир та нітрогліцерин. Ці препарати позбавлять від болю в серці та повернуть до тями. Дуже важливо стежити за терміном придатності ліків. Ви повинні просматривати аптечку не менше, ніж раз в рік. Головне розуміти, якими ліками і коли користуватися, кажуть медики. І радять читати інструкції. Валерія Дерманжиєва, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».
Битва не на життя, а на смерть. Колишні подружжя часто не можуть знайти згоди в питанні, хто виховуватиме дітей. Іноді трапляються і випадки фізичної розправи. Що робити, якщо ваша колишня друга половинка чинить на вас тиск, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Це не розбірки місцевих бандитів. На відео колишній чоловік Олени, батько їхньої шестирічної дитини Софії, намагається силою відібрати в матері доньку. Во-первых, он бывший муж не платит алименты. У него задолженность на 1 августа составляет 59 тысяч гривен. Были приходы под квартиру. Мы с ребенком живем на первом этаже. Ребенок пугался, это все видел. Были пугающие эти приходы для ребенка, были инурезы, и также расстройство сна. Она очень кричала во сне от страха. Мы это все устраняли с помощью того, що ходили к психологу на пісочну терапію. Сьогодні Олена зняла побої та подала заяву до поліції. Не на камеру жінка розповідає, колишній переслідує її на машині серед білого дня і погрожує відібрати дитину. І цей випадок не поодинокий. Колишній чоловік Людмили донедавна бачився з їхнім спільним сином щовихідних. Домовленості стосовно того, хто виховує дитину, були на словах, без рішення суду. Та на початку липня чоловік забрав сина начебто на вихідні. Та згодом жінка дізналася, що той вивіз хлопчика на море. Одеську область. Відтоді Людмила сина не бачила. Я була з тих пор заблокована бывшим мужем. Я не можу дозвонитися і до сьогодні. Я трижды обращалась в поліцію з заявленням. У мене є відповіді по моїм заявленням. І при мені був совершен дзвінок лейтенантом, який вот записувала все отцу. І вона спросила, чому мама не може поговорити з сином, чому ви препятствуєте? Он так і сказав, тому що вона в чорному списку. Якщо домовленості стосовно виховання дитини після розлучення були усними, кваліфікувати такі дії як викрадення не можна, зазначають юристи. Якщо в певний проміжок часу дитина проживає у когось із батьків, то це не означає, що він викрав. Якщо, тобто батьки мають рівні права, кожен може прийти до школи і забрати дитину, і щоб дитина переночувала в неї. Кожен може забрати дитину і відвести її на секцію. Щодо першої ситуації з побиттям, тут дії колишнього чоловіка підпадають під кримінал. Якщо не дозволяється застосування фізичної сили, то незалежно від того, ти застосував її, щоб там дитину свою взяти у там і матері цієї дитини, чи ти застосував цю силу, щоб там, я не знаю, в магазині забрати останній батон. Ну, тобто все це протиправне. Тому застосування сили, воно так дійсно певною мірою є право займатися самозахистом своїх цивільних прав, але це не означає, що можна застосовувати силу для того, щоб реалізовувати якісь свої права, якщо на них ніхто не зазіхає. Подібні конфлікти між колишніми подружжями виникають часто, стверджують юристи. Хай там що, у ситуації, коли справа доходить до психологічного або фізичного насилля, радять звертатися до правоохоронних органів. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Коханка нового британського прем'єра виступила з першою публічною промовою. Її запросили на екологічну конференцію. Якою буде роль пасії Бориса Джонсона і чи стане вона повноцінною першою леді у матеріалі Світлани Чернецької? Вже майже місяць прем'єр-міністром Британії є Борис Джонсон. Втім, він так і не представив світові першу леді країни. Усе тому, що сам Джонсон й досі одружений з матір'ю його 4 дітей Марією Віллер. Але до офіційної резиденції на Даунінг-стрит переїхав із 31-річною Кері Сімонс. Ханка прем'єра не з'являється з ним на людях. Щоправда, на початку тижня вона відвідала подію, влаштовану на честь співробітників хоспісів. Але для цього їй навіть залишати будинок не знадобилося. Сімонс лише спустилася у залу прийомів на перший поверх із квартири, відведеної для сім'ї прем'єра. Тож не дивно, що перша офіційна промова коханки прем'єра викликала такий ажіотаж. Сімонс виступила на конференції, яка зібрала спостерігачів за птахами. Вже кілька років вона екологічна активістка, виступає за захист тварин та проти вживання пластику.
Ми не можемо уникати того факту, що політики, бізнес-лідери та журналісти несуть величезну відповідальність за прийняття правильних рішень. Змініть спосіб ведення бізнесу та повідомте правду про те, що відбувається у світі. Джонсон та Сімон стали першою неодруженою парою, яка поселилася на Даунінг-стрит-10. Тож преса й досі гадає, якою буде публічна роль коханки прем'єра. Повноцінною першої леді їй не стати, принаймні до того часу, поки завершиться процес розлучення Джонсона. Вже наступного тижня прем'єр-міністр здійснить свій перший закордонний візит. Вирушає до Європи. Однак досі не зрозуміло, чи поїде з ним Кері Сімонс. Протоколом це не заборонено, але й не заохочується. Зазвичай лідерів країн супроводжують їхні офіційні дружини чи чоловіки. А ось де точно Кері Сімонс не чекають, то це у Букінгемському палаці. До королеви її не допустять, доки на пальці не з'явиться обручка. Тож усі заходи за участі її величності прем'єру доведеться відвідувати без коханої. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнінгу, автораллі та справжні бої машини – все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід проходить вже в 7-му у Коломиї. Про неймовірну атмосферу, захоплюючі змагання та вражаючі рекорди розкаже Жанна Дучак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пішов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводи. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Щоб опанувати базову програму підготовки зі стрибків з парашутом та приборкати власний страх, у них всього кілька годин. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Поки одні насолоджуються вільним падінням, інші підкорюють небо за допомогою малої авіації. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Ну, ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагати, ще й автівка гучніша, з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Шумо- та віброізоляція, металевий каркас, спеціальна стіна в салоні для посилення гучності. Система автозвуку займає у машині більше тонни. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 дБ було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 дБ. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Рев моторів і стовпи пилу. Учасники спринт-ралі викладаються на повну. Та увагу глядачів привертає майданчик поруч, де проходять бої машин. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, мости, все підготовлено. Механічно готово, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що не того. 3, 2, 1! Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходять фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль. І цьогоріч триватиме 3 дні. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Плагіат як привід для відставки. Німецька міністерка у справах сім'ї готова закінчити політичну кар'єру та піти з посади, якщо буде доведено, що вона списала свою докторську дисертацію. Хто перевіряє наукові роботи та скільки німецьких політиків уже погоріли на плагіаті? Знаєте, Тетяна Логунова.
Франциска Гіфай готова піти з великої політики. Вона не буде боротися за посаду лідера соціал-демократичної партії і відмовиться від портфелю міністра у справах сім'ї. Про це Гіфай листом повідомила керівництво своєї політичної сили і пояснила, що йде на такий крок, аби не нашкодити репутації партії. Гіфай очолила міністерство у справах сім'ї трохи більше року тому і керувала цим відомством доволі успішно. Претензії до неї виникли не через політичну діяльність. Міністра підозрюють у плагіаті під час написання докторської дисертації. На плагіат наукову роботу Гіфай перевірили інтернет-користувачі і дійшли висновку, майже 40% дисертації політик скопіювала з інших джерел. Але чомусь забула це вказати, поставивши відповідні посилання. Сама Гіфай заявила, що це наклеп, і попросила Вільний університет Берліна перевірити звинувачення на свою адресу. Результати експертизи науковці ще не оприлюднили, але міністр вже заявила про готовність піти з політики. Можливо, тому що здогадується, якими будуть висновки експертів. Звинувачення у плагіаті зруйнували кар'єру не одного німецького політика. Так, 8 років тому у відставку подав міністр оборони Карл Теодор цу Гутенберг. Зірка Християнсько-демократичного союзу, якому прогнозували стрімку кар'єру і навіть посаду канцлера. А 6 років тому теж через звинувачення у плагіаті з посади пішла міністр освіти Анетте Шаван. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Теракт у столиці Афганістану. 63 людини загинули, 180 постраждали. Смертник підірвався на весіллі. Гостей було більше 1000. Серед жертв чимало жінок та дітей. Молодята вижили. Утім, лише в родині нареченої 16 загиблих. Цей напад став найкривавішим в Кабулі цьогоріч. Відповідальність взяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Однак у уряді вважають винними місцеве угруповання «Талібан», хоча там заявили про непричетність до теракту. Де вчені поховали льодовик, чому затопило Стамбул та навіщо у Великій Британії підірвали вежі? Про це та інше далі у нашому огляді. Тропічний Армагеддон. Сильні зливи спровокували суви ґрунту на півночі Індії. Стихія найбільше зачепила штати Утаракханд і Гімачал-Прадеш. За попередніми даними, загинули 18 осіб. Ще 8 зникли безвісти. Через розмиті дороги сотні жителів опинилися відрізаними від цивілізації. У штаті Утаракханд небезпечно піднявся рівень води в місцевій річці. Евакуація на Канарських островах, екзотичний куточок Іспанії, були лісові пожежі, горить третій за величиною острів Гран-Канарія. Рятувальні служби вивезли жителів муніципалітету Вальсеко, де майже 4 тисячі жителів в зоні ризику, ще 2 селища. Боротися з вогнем допомагають військові, зокрема, із сусідніх островів. Справжній потоп стався у Стамбулі. Напередодні одне з найбільших міст світу накрила сильна злива. Кілька районів буквально пішли під воду. Серед них і туристична окраса – Гранд-Базар. Сильний дощ не припинявся від обіду до опівночі. Вода затопила дороги, крамниці та станції метро. Загинув безпритульний чоловік. Посипалося, наче карткові будинки. У британському місті Діткот контрольованим вибухом підірвали 3 башти для охолодження води. Кожна зі споруд, які називають градирнями, була понад 110 метрів заввишки. Подивитися на падіння велетнів зібралися сотні людей. Однак не все минуло гладко. Іскри від вибуху зачепили електричні стовпи. Без світла залишилися близько 40 тисяч людей. Обвал льодовика зафільмували каякери на Алясці. 2 відчайдухів стежили за повільним руйнуванням крижаної брили, коли раптом масивна конструкція впала у воду. Очевидців накрила висока хвиля, однак їм пощастило врятуватися. Інцидент стався ще минулого тижня. Відео активно шириться у мережі. Символічний похорон льодовика влаштували вчені в Ісландії. Окьякуль, скорочена ОК, перший з ісландських льодовиків, що став жертвою глобального потепління. Свій статус він втратив ще у 2014-му у віці 700 років. Від колись масивного нагромадження криги та снігу залишилася невелика ділянка. Там вчені встановили пам'ятну табличку з закликом до майбутніх поколінь вплинути на кліматичні зміни. Масштабна пожежа знищила тисячі хижок у нетрях Даки, столиці Бангладеш. Полум'я спалахнуло в п'ятницю ввечері. Попри те, що пожежники прибули на місце за лічені хвилини, район вигорів вщент. Обійшлося без жертв. Більшість людей у цей час святкували Курбан-Байрам зі своїми родичами. За різними оцінками, згоріло від 2 до 15 тисяч осель.
Дрони на службі у фермерів. У Люксембурзі безпілотники почали розприскувати добрива над виноградниками. Так автомати застосовують вперше в Європейському Союзі. Власники угідь кажуть, це безпечніше, ніж виїздити в полі на тракторі. Адже після дощу схили слизькі і часто трапляються аварії. Утім, таке задоволення не з дешевих коштує стільки ж, як і застосування гелікоптера. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.